Вітаю, мене звати Любомир Ференц, і ми продовжуємо інформаційний вечір на телеканалі АТР. І продовжуємо обговорювати тему, тому що вчора всю ту ж саму тему, вчора Печерський суд відмовив Генеральній прокуратурі в її клопотанні про домашній арешт для Міхаїла Саакашвілі. Як відомо, екс-президента Грузії підозрюють у зв'язках з біглим младоолігархом Сергієм Курченком, який нібито фінансував акції протесту Саакашвілі та його соратників. У нашій студії ми вітаємо Юрія Дерев'янка, народного депутата України позафракційного. Доброго вечора, пане Юрію. Доброго вечора. Ми повернемося до Міхаїла Саакашвілі, але у мене таке запитання, так? Дангадзе Северіон, він соратник Міхаїла Саакашвілі, все правильно? Він є керівником обласної організації. Партії Руху нових сил, так? Той самий Печерський суд Києва обрав йому запобіжний захід у вигляді тримання під вартою на 2 місяці. Я не бачив дуже багато заяв в Руху нових сил щодо Северіона Дангадзе. Я нагадаю нашим телеглядачам, що Дангадзе Северіон, він фігурує дуже багато на плівках Генеральної прокуратури України, де веде перемовини з нібито довіреною особою Сергія Курченка, а також нібито він бере гроші від довіреної особи Сергія Курченка. Що це означає? Северіон Дангадзе винен, на вашу думку? Знаєте, я думаю, що ні ви, ні я, ні хтось, ні Луценко, генеральний прокурор, не може призначати винних так, як він хоче. Це може зробити тільки український суд. Це перше. Ніхто справу про цю не розслідував, ніхто цією справою ще не має вироку суду, тому говорити про те, що він винен, це повний абсурд. Але я вам скажу більше, він не те, що не винен, він взагалі ніякого відношення, так само, як і пан Михайло Саакашвілі, не має до тих всіх абсурдів, які насправді генеральний прокурор за командою президента організував це все шоу і фальшування цієї всієї кримінальної справи, і цю всю інформаційну розкрутку, значить, стосовно так званих любих друзів Порошенка, Курченка і всього іншого. Тому що, чому я кажу любих друзів? Тому що саме Курченко – це партнер Порошенка, який спочатку заплатив йому $400 мільйонів за придбання у нього холдингу інформаційного, і саме він йому заплатив гроші. Вони чудово знайомі між собою. І далі вони продовжують мати бізнес спільний в Україні, замаскований з різними іншими агентами Російської Федерації, в тому числі паном Медведчуком. Тому сьогодні ці любі друзі придумали цю історію для того, щоб звинувачувати пана Михайла Саакашвілі і всяких інших других соратників в тому, що начебто там щось відбувається. Це зрозуміло. Ви були серед народних депутатів, близько десятка, які готові були взяти Міхаїла Саакашвілі на поруки. Северіона Дангадзе, чому ви не заявили, що готові взяти на поруки? Чому такий дисонанс? Тут немає жодного... Між тими двома людьми однієї і тої ж самої справи, тому що їх звинувачують за тими самими статтями. Я вам зараз все поясню. Тут немає жодного ніякого дисонансу. Всі чудово розуміють, що Северіон Дангадзе – це не є та особа, на яку прийдуть всі засоби масової інформації, на яку прийдуть всі народні депутати, на яку всі будуть приходити і так далі. Я був на суді Северіона Дангадзе, і ту сьогодні норму, яку йому інкримінують, нікого ж не було, ніхто з засобів масової інформації туди не прийшов практично. Юрій Дерев'янко працює для засобів масової інформації тоді? Ви не зрозуміли, що я хочу сказати. Ніхто із засобів масової інформації туди не прийшов. І ніякого ажіотажу і суспільного контролю за тим, що відбувалося в суді, також не було. І суд на першій інстанції ухвалив рішення, а прокуратура, звинувачуючи його, вдумайтесь, в державній зраді, ухвалила рішення і клопотання, по якій взагалі немає навіть можливості, умовно кажучи, говорити про якісь поруки чи щось інші речі. Але ми будемо мати апеляцію, які наші адвокати подали, які вже сьогодні суспільство і судді, і юристи всі бачать і розуміють, тому що суд був дуже швидкий, ніхто не хотів довго тягнути, вони все це робили досить швидко. А ця практично одна і та сама справа. І коли ми бачили вчора, що відбувалося, і коли ви, і я, і народні депутати, і всі українці бачили, як крок за кроком досліджувалися докази, а, до речі, докази одні й ті самі, свідки одні й ті самі. І за вуха притягнуті зайці, вовки, засекречені так звані агенти одні і ті самі, які свідчення дають про те, що вони вчинили вже злочин, тобто були співучасниками начебто вчинення злочину, якого ще не сталося, тому що це відбувалося увечері, а вони вже про це свідчать в обід. І це і з зайцем відбулося, і з вовком відбулося. Ви думаєте, хтось це хотів слухати, коли був пан Дангадзе? Ні. Це дуже швидко все відбувалося.
А при даному судовому розслідуванні, слуханні, це все була зовсім інша історія. Тому, побачите, в апеляції ми будемо говорити про саме ці речі. І ми будемо бачити, як буде приймати суд апеляційної інстанції ці фейк і цю всю сфабриковану справу, в тому числі і по цій людині. Тому що ви чудово розумієте, що ми, на превеликий жаль, не маємо в країні незалежного суду сьогодні. Не маємо. І те, що вчора суддя всупереч, можливо, бажанню Луценка чи Порошенка все-таки пішла на повну нормальну процедуру дослідження кожного факту. Кожного буквально. І ви бачили, і прокурори все говорили, і адвокати все говорили. І коли кілька разів звертали увагу на незаконне затримання, тобто викрадення, на ці факти, які стосуються так званих свідків, на підставі чого це все базується, то ми розуміли, що суддя взагалі навіть шансів не мала ніяких ухвалювати якихось інших рішень. І насправді Чекайте, давайте тут уточнимо. Рішення судді Лариси Цокол було заангажованим чи не заангажованим? Я вважаю, що вчора суддя поступила максимально, як мала поступати суддя. Тобто не заангажовано? Я вважаю, що вчора на суд чинився тиск, без сумнівів, ми це чудово розуміємо, тому що саме руками суду вчора Луценко хотів прикрити свої злочинні незаконні дії. Тиск? З адміністрації президента, з Генеральної прокуратури, без сумніву. А прихильники виконувальних сил, які стояли під судом, вони чинили тиск чи ні? Якщо ви чули, що ми говорили як рух нових сил, як активісти, ми говорили дуже прості речі. Ми тут стоїмо для того, щоб судді сказати 3 ключові меседжі. Перший ключовий меседж, що суддя має судити, спираючись на Конституцію. Другий ключовий меседж, спираючись на закон України. І третій ключовий меседж – керуватися верховенством права. Це те, що записано в Конституції. Все, це 3 ключові меседжі, які ми давали судді. І найголовніший ще меседж, який ми давали додатковий, про те, що якщо хтось буде звертатися, щоб обов'язково на це фіксувало і обов'язково зверталося в НАБУ. Тому що це є тиск на суд. І це були наші меседжі, які були всі під Печерським судом. І тому, коли я говорю про те, що суддя насправді попала в дуже складну ситуацію, тому що міжнародні засоби масової інформації, українські засоби масової інформації, величезна кількість уваги, преси, всього, депутати всі присутні. Звісно, суддя зробила єдиний правильний варіант. Вона відкинула всіх і почала робити так, як робити по закону. Знаєте, є таке правило загальне. Якщо не знаєш робити як, роби по закону. І вчора якась надія в українців, маленька надія в українців ще залишилася в тому, що не всі судді можуть зламатися. Оце важлива історія. У мене запитання. Те, що прийшла на суд Юлія Тимошенко, лідерка партії «Батьківщина», для вас особисто, як для народного депутата, було несподіванкою? Чи ви знали, що вона прийде? Ми запрошували всіх. Ми запрошували всіх лідерів політичних партій, ми запрошували всіх наших колег-народних депутатів, тому що ми розуміємо чудово, що те, що почало відбуватися за останні півроку, і зараз це кульмінація, це вибудовування в країні режиму Порошенка, диктатури фактично, де пан Порошенко з одного боку намагається взяти все під контроль, все абсолютно, всі важелі впливу, всі абсолютно гілки влади, в тому числі і навіть впливати на медіа. Це перше. Друге, його кум Луценко, який є генеральним прокурором, який сьогодні замість того, щоб бути найвищою посадовою процесуальною особою, яка слідкує за законністю, яка дивиться за тим, щоб все було як має бути, він виконує незаконні вказівки, і мало того, що він їх виконує, він ще це подає з політичної точки зору і зловживає своїм практично станом і посадою, на якій він знаходиться. Тому це треба припинити. Тому що якщо ми цього не припинимо, то ви уявіть собі, незаконно затримують людей, не складають ніяких документів, не пред'являють ніяких документів, виконують різні усні вказівки, фальшують справи. Так це стосовно тих осіб, які всесвітньо відомі. Це політиків публічних. Що можна сказати сьогодні про звичайного українця, про звичайного підприємця, про звичайного якусь іншу особу? Політиків відомих, якщо вони винні, їх не можна притягувати до відповідальності? Ви не зрозуміли. Я говорю про фальшування і порушення закону стосовно публічних осіб. Я не говорю про те, що якщо хтось винен, притягуйте до відповідальності. Хто щось винен, будь ласка, притягуйте до відповідальності. Робіть крок за кроком. Які проблеми? Що, хтось говорить про те, що пан Саакашвілі десь ховається? Ніхто не знає, де він живе? Всі знають, де він живе. Він постійно приходить диктатури, але пан Міхаїл Саакашвілі, він перетнув кордон? Правда, перетнув? Я був там особисто, з паном Саакашвілі. Тобто, якщо б була жорстка диктатура, то би, на вашу думку, пан Саакашвілі зміг перетнути кордон чи ні? Пояснюю. Пан Саакашвілі
прийшов перетинати кордон на абсолютно законних підставах і перетинав його на законних підставах. Диктатура полягає в тому, що за певними командами людей, які мають владу, виконуються замовні справи, фальшуються замовні справи, і чиниться будь-який тиск, адміністративний і кримінальний тиск на всіх людей, які сьогодні проти такої влади, які сьогодні проти того, щоб згорталася боротьба з корупцією, які сьогодні стоять на захисті тих цінностей, насправді, європейських цінностей, ради яких ми вийшли 3 роки назад. Але в нас якийсь, виходить, знаєте, якийсь дежавю. Тобто повторення того, що вже колись було. Ми сподівалися всі, що ми отримуємо проєвропейську, продемократичну українську владу. Вона імітувала бурхливо цю свою проєвропейськість до того часу, поки новостворені органи за допомогою європейців, до речі, і американців, не почали до них підбиратися дуже-дуже близько. І не почали їх спочатку порушувати проти них кримінальні спровадження, потім ризик посадити когось в тюрму і так далі, і так далі. І мало того, коли інша частина політиків, які не хочуть на це все закривати очі, чітко про це говорять, ми бачимо реакцію цього олігархату, тому що пан Порошенко, який обіцяв нам всім, що він уже не олігарх, він уже президент. Чекайте, він переймається своїм бізнесом, мабуть, набагато більше, чим переймається справами держави. Пане Юрію, давайте повернемося до питання диктатури. І мало того, забезпечує всім своїм друзям, олігархам, хоча раніше вони були його вороги, найкраще сприяння в країні. Кілька бійців СБУ. Вони могли довести Міхайла Саакашвілі на Складів провулок, де знаходиться слідчий ізолятор Служби безпеки України. Чому його відпустили? Ми ж бачили, вся країна бачила фото в наручниках. Їх хтось розкрив, правда? Я думаю, що ті бійці СБУ, які були присутні при цьому затриманні, це все, як правило, офіцери, які мають вищу юридичну освіту. Вони тільки виконують окремі функції. Вони просто беруть людину, супроводжують і так далі. Але вони були присутні і бачили, наскільки порушувався закон, пов'язаний з тим, щоб обмежувати волю будь-якій людині. І я думаю, це моя думка, я думаю, що коли ці співробітники СБУ були свідками цього всього процесу, то вони особливо і не впиралися в тому плані, що громадяни України припинили цей злочин, який називався питання диктатури під запитанням. Ніякого запитання, який називається викрадення людей. Диктатура полягає в тому, що є команди, які диктаторськи даються, а те, що система не працює, або те, що там працюють нормальні люди чи офіцери, які також стояли разом з нами на Майдані раніше, а зараз пішли працювати, які розуміють, що вони не хочуть виконувати злочинні накази, то це означає, що вони не можуть її довести до кінця. Але це не означає, що немає людей, які хочуть вибудувати цю диктатуру, які її вибудовують, які йдуть незаконні вказівки. І вчора ми в суді це дуже чітко бачили. Як ви мені поясните той факт, що, виявляється, можна затримати громадянина чи будь-яку іншу людину без рішення суду, не оформлюючи навіть документи, якщо хтось посилається на ту статтю, де можна отримувати, тобто можна спочатку затримати, а потім звертатися до суду, так? Але коли навіть ви когось хочете обмежити волю чиюсь, ви маєте скласти документ. Ми маємо порожній документ, тільки з одним прізвищем Саакашвілі. Тобто виходить, що ні Саакашвілі ніяких зауважень не мав, ні адвокат ніяких зауважень не мав, з усім були згодні і таке інше. І навіть підпису жодного людини там немає. Вибачте, якщо серед білого дня в центрі столиці ми будемо викрадати в такий спосіб людей, а потім вважати, що вони порушили закон і втекли з-під варти, то мені здається, що це трошки не та країна, про яку ми мріяли 3 роки назад. От я ще раз про диктатуру. Моє наступне запитання. Ви сказали, що суд прийняв незаангажоване рішення, однак для вас не дивним було взагалі вимога прокуратури, щоб Міхайла Саакашвілі, що до нього брати запобіжний захід у вигляді домашнього арешту, так? Тому що Міхайла Саакашвілі правоохоронна система підозрює у скоєнні тяжкого злочину, так? Сприяння учасникам злочинної організації, санкція до 10 років позбавлення волі. Мені в цій історії дивне все. Мені дивне те... Просто ми говоримо в руслі диктатури, а тут і Генпрокуратура просить домашній арешт, і суддя відпускає, і Міхайл Саакашвілі безперешкодно переходить кордон. Там деякі були тертя, так я їх назву, і Служба безпеки України, офіцери, вони мають свідомість, їх відпускають, і ми загально говоримо про якусь диктатуру. В чому полягає диктатура? Диктатура полягає в узурпації влади, диктатура полягає в натягуванні на себе повноважень. Узурпація влади, Генпрокуратура, вертикаль президента, так? Юрій Луценко є його кум. Генпрокуратура просить домашній арешт.
Щодо тяжкого злочину. Так, я хочу пояснити, що я маю на увазі узурпація влади, диктатура. Генпрокуратура, вертикаль президента і сім'я практично. Служба безпеки, вертикаль президента. Уряд, вертикаль президента. Вся правоохоронна система, крім Міністерства внутрішніх справ, вертикаль президента. Всі закони, які президент протягує сьогодні, вони фактично не відповідають нормі Конституції, яка стосується його повноважень. Коли ми говоримо про те, як ця вся потім система діє, вона діє в такий спосіб, що коли хтось хоче сказати щось проти президента або проти його діяльності, вона його починає знищувати. Чого боїться диктатура будь-яка? Вона боїться людей, вона боїться великої кількості людей. Напередодні в неділю відбувся марш за імпічмент президента, за закон про імпічмент президента. Відбувся просто, мабуть, найбільше зібрання людей після Революції Гідності. На мій погляд, там було щонайменше 1050 громадян України, можливо, навіть трошки більше, які зібралися мирно, підкреслюю. Пане Юрію, я там був, я не можу говорити про цифру 50 Ви не тисяч. можете, ми з вами можемо сісти, подивитися відео. Це дискусійне питання. Це дискусійне відео, але є відео, де ви можете подивитися, скільки хвилин, Було багато людей, але 50 тисяч 27 ні. хвилин йшов марш, ви можете заміряти, скільки людей проходило у кожні 5-10 секунд, порахувати, і ви побачите, що цифра буде приблизно та, про яку я зараз вам говорю. Не те, що ми бачимо на площі, скільки людей йшло на площу, скільки людей там було. Так от, продовжую. Єдине, чого боїться диктатура, це людського повстання, це революції чергової або ще яких інших речей. Тому ще раз кажу, коли ми вимагаємо від влади, яка людей не чує, не революції, підкреслюю, ми не вимагаємо ніяких повстань, ми вимагаємо, щоб вони виконали законні вимоги, конституційні вимоги і зробили так, щоб диктатура в нас не вибудовувалась. А саме, щоб вони створили в кінці кінців антикорупційний суд, який ці справи буде розглядати, щоб вони припинили тиск на НАБУ, незалежний орган, яким займається, щоб вони ухвалили рішення, коли ми з наступну Верховну Раду і владу будемо обирати не за допомогою олігархів і грошей, а за допомогою ідей, які 10-15 разів здешевлять вибори. Оце наші вимоги. І коли ми бачимо, що оцих людей, політиків, в такий спосіб фабрикованих справ починають кидати за грати, починають незаконно затримувати, то це є абсолютні прояви диктатури, яка вибудовується. І я дякую тим нашим правоохоронцям, до речі, і прикордонникам, які не хотіли виконувати незаконні накази, і навіть тим людям, які були тут, які розуміли всю суть цього незаконного наказу, що вони намагалися зберегти здоров'я громадян України, це звичайні виконавці, здоров'я і життя громадян України і не робити ніяких злочинних дій. Я був так само там, і я бачив, що там відбувалося. Мало того, ми все робили для того, щоб не допустити жодних ніяких протистоянь. Мало того, ми зверталися до Генеральної прокуратури і до тих співробітників СБУ і казали, дайте, будь ласка, слідчого, нехай адвокат там покаже документи, роз'яснить, що відбувається. Я ж був під дверима квартири Михайла Саакашвілі, зі мною було 2 адвокати. Коли вийшов слідчий і каже, розійдись, ми ведемо людину, а адвокати кажуть, чекайте, дайте документи, на підставі чого? Вийшов той адвокат Богомазов, на якого посилався генеральний прокурор Луценко, і він каже, мене не допускав до слідчих дій ніяких, жодних. От що називається диктатура, коли порушується ваше право, право громадянина України, коли брутально порушується право навіть людини, яка публічна, коли навіть ця вся інформація може мати ризики витоку великої, оце називається диктатура. І коли Луценко після цього 150 разів повторює, що це в нас демократія, посилаючись на рішення Печерського суду, пан Луценко боїться людей. Пан Луценко боїться того, що людей буде більше, більше і більше. І ми кажемо людям, так, нам треба обов'язково приходити мирно у парк Шевченка в неділю о 12 годині і йти на мирний марш, для того, щоб ми мали запобіжники. Головним запобіжником є закон про імпічмент. Іншими запобіжниками є те, щоб у нас були антикорупційні органи, які будуть нові працювати. В тому числі запобіжником є те, щоб ми мали новий закон про виборів. Це наші вимоги. Ми з цими вимогами вийдемо. Перший, хто заявив про імпічмент, був Михайло Саакашвілі. Все правильно, так, на акції «Велика політична реформа» 17 числа, де зібралися активісти, громадські організації, також партії. Так, було 3 вимоги: зміна виборчого законодавства, антикорупційний суд і третя – зняття недоторканності. Так? Серед цих всіх людей ніхто не говорив про імпічмент. Михайло Саакашвілі перший почав говорити про імпічмент, і дуже багато активістів, також політичних партій, в тому числі, так, Нацкорпус, я той самий згадаю, і так далі, вони всі відсторонилися після його заяви. В тому числі Юлія Тимошенко, вона не підтримувала Михайла Саакашвілі, однак прийшла на його суд. Я вам хочу нагадати історію. Чому немає підтримки щодо імпічменту? Так, ви є автором законопроекту про імпічмент. Чому в середовищі, навіть політичному,
ваших політичних, я не знаю, чи соратників, чи не соратників, та сама партія як Батьківщина, ці заклики не знаходять підтримки? Я хочу нагадати історію, коли виникла вимога з імпічментом, і вона виникла і стала очевидною після того, коли з 17 жовтня до 31 жовтня президент брутально ігнорував вимоги людей, з якими ми залишилися після того, коли сесійний тиждень закінчився. І 31 жовтня я зареєстрував закон 7248 про президента України і порядок припинення його повноважень, тобто законопроект про імпічмент. Нам абсолютно зрозуміло і очевидно стало те, що ми повинні запропонувати Україні, громадянам України, механізм, який нас убезпечить від революції, який нас убезпечить від будь-яких проявів насильства чи повстання, коли президент порушує закон. І це ми бачили, як демократичний спосіб відбувалося в Бразилії, в Південній Кореї, в Литві і в багатьох інших Моє демократичних запитання країнах. полягає в тому, чому заклик це? І ми говоримо Чому про ви як те, народний депутат не працюєте в парламенті, наприклад? ми працюємо в парламенті. Скільки депутатів підтримує вашу Ми ініціативу? працюємо в парламенті. Ми сьогодні зібрали більше як 50 підписів під зверненням до Парубія, щоб він поставив в порядок денний цей законопроект. Ми працюємо в парламенті над тим, щоб інші наші колеги це підтримували. І вони деякі підтримують і кажуть, якщо його винесуть, ми будемо голосувати. Але він же не може сьогодні висловити публічно свою позицію, знаходячись, наприклад, в БПП або в Народному фронті. Мало того, ми звертаємося до громадян. Є зареєстрований на сайті Верховної Ради петиція про те, щоб цей законопроект був поставлений в порядок денний. І треба 25 тисяч голосів українців для того, щоб вони підтримали цю ідею. І за законом України пан Парубій зобов'язаний поставити позачергово цей законопроект в порядок денний. Тому що коли ми так до нього звертаємося, він робить вигляд, що він не хоче це чути, а ми розуміємо, чому він це не хоче чути. У мене якесь дуже дивне складається враження. Ми пропонуємо ефективний, публічний, юридичний механізм конституційний проведення процедури, в разі якщо президент порушує закон. А в мене таке складається відчуття, що президент боїться цього закону, начебто це вже якесь рішення по ньому безпосередньо. Коли людина може так реагувати? Можливо, вона дійсно якісь вчиняє неправомірні вчинки, можливо, злочини, ще якісь інші дії, і він боїться того, що коли цей механізм запрацює, то він може бути спрямований проти нього. Але хочу сказати, це не проти когось окремо персонально. Це механізм, який є в Сполучених Штатах Америки, є в всіх європейських країнах. Це механізм, який убезпечує суспільство і дає можливість контролювати громадянам свою владу. Тому ми сьогодні виступаємо саме за те, щоб цей законопроект був проголосований, щоб цей механізм у нас в державі був. Дехто з суддів Конституційного суду, а зокрема він колишній заступник очільника Конституційного суду, говорить, що от подання законопроекту, навіть прийняття закону нічого не змінить. Він це називає просто політиканством, так? Тому що, щоб закон про імпічмент діяв, потрібно змінювати саму Конституцію. Я його запитувався, тоді як ви розцінюєте ці всі законопроекти, які навіть подає Юрій Дерев'янко, так, автором якого ви є? Він сказав, це нічого не поміняє, потрібно міняти Конституцію. Навіть якщо закон буде прийнятий. Я вам дуже коротко доведу, чому це поміняє. Мені так говорили, що це нічого не поміняє, коли буде закон про люстрацію. І перша частина закону про люстрацію спрацювала. Самих найвидатніших... Ви вважаєте, що закон про люстрацію спрацював? Перша частина, підкреслюю, перша частина закону про люстрацію, де відсторонили на 10 років від посад найважливіших людей, які були тоді разом з Януковичем в режимі, вони зараз не працюють. І 10 років не будуть працювати в державній службі. За виключенням тих, кого президент сьогодні протягує через суди, через інші речі. Але левова частина не спрацювала. Те, що стосувалося майнової люстрації, те, що мала зробити податкова, там суцільна була корупція, там всі в нас були абсолютно... чому? Я вам назву людей номер один, наприклад, які вони в парламент зайшли. Наприклад, пан Бойко, пан Льовочкін. Давайте ми бути коректними. Виборчі посади не попадали під закон про люстрацію, а виключно державна служба, де не люди обирали, а де призначається на посаду або указом президента, або розпорядженням уряду і все інше. Тепер давайте вернемося до питання, яке ви задали на рахунок імпічменту. В чому найбільша проблема завжди? Це довести злочин. Хто цей злочин може доводити? Це спеціальна тимчасова слідча комісія. Чому закон про спеціальну тимчасову слідчу комісію ніхто не хоче приймати? Його ніколи не приймуть. Тому що він виконує тільки маленьку одну частинку. Мій законопроект, він є цілісний. Там є і процедура створення спеціальної тимчасової слідчої комісії, і процедура тимчасового відсторонення від влади президента, від повноважень президента на момент, коли 226 депутатів за Конституцією ініціюють імпічмент. І найголовніше, коли ця спеціальна тимчасова слідча комісія, складаючись з депутатів,
з усіх абсолютно різних фракцій і позафракційних, має повноваження з повноцінного правоохоронного органу на період, тільки на тему розслідування, то я вам гарантую, що якщо ця спеціальна тимчасова слідча комісія доведе факти, ті, про які ми можемо здогадуватись, то не буде жодного депутата, який не проголосує. Тому що найскладніше це довести. Але сьогодні в нас цього механізму немає. Так, там дійсно в Конституції передбачено спочатку 226, потім 300, потім 338 – це норми Конституції. Але коли ви будете мати очевидні речі, доведені очевидним органом, який доводить ті злочини, які можливо довести, так, маючи потужні функції, то тоді не буде проблем з голосами. А що роблять всі інші, президенти і всі інші? Вони кажуть, чекайте, у нас це в Конституції передбачено, у нас сьогодні там десь в регламенті щось передбачено, у нас нічого не передбачено. У нас формально передбачено те, що так, треба голосувати, а хто цим розслідуванням буде займатися, немає. І коли ми пишемо про панамські документи, коли ми пишемо про так звані райські оці папери офшорні, в СБУ, Генеральну прокуратуру, в МВС, в поліцію, нам відповідь приходить, в НАБУ, до речі, нам відповідь приходить. А в нас немає таких повноважень. Ми не можемо розслідувати питання, які стосуються президента. І вони правильно говорять. Тому що в нас сьогодні цього законодавства просто воно відсутнє. Ще 5 хвилин, ще кілька запитань залишається, так? Центральним звинуваченням Генеральної прокуратури є гроші, так? Мовляв, Сергій Курченко фінансував акції протесту тут у Києві. У мене запитання також пов'язане з грошима. Досі українське суспільство не може дізнатися, на що живе колишній президент Грузії. Звідки він бере гроші? Ці його питання дратують. Погодьтеся, дуже багато є і також відеозаписів. Також я з ним розмовляв тут у студії, він сказав, бабушка працює, мама працює. Так, це вже стало мемом. І тому я вас запитую, так? Звідки гроші у Михайла Саакашвілі? Тому що ви є один з найближчих соратників його. Ви часто всюди з ним перебуваєте. І чи особисто Юрій Дерев'янко, ви не бідна людина, давав гроші на акції протесту, і також він підтримує політичну партію «Рух нових сил»? По-перше, я думаю, що коли ми обговорюємо когось, то коректно питати у того, кого ми обговорюємо. Я сьогодні був свідком того, коли в Радіо Свобода, якщо не помиляюсь, брали інтерв'ю у пана Саакашвілі. От ви можете, до речі, знайти цей ефір. Також задавали йому приблизно ці запитання, на які він дуже спокійно пояснював, що реально відбувається і по грошах, і по всьому іншому. Я не чув там ні бабушок, ні дідушок, я там нічого цього не чув. Але я чув нормальну відповідь на ті питання, які були поставлені журналістом. Це перше. Друге, пан Михайло Саакашвілі не є сьогодні олігархом, не є сьогодні якоюсь там супер заможною людиною, незважаючи на те, що був двічі президентом. Двічі президентом. Мені здається, що на пострадянському просторі це взагалі унікальний випадок. Коли двічі президент практично є звичайною людиною, така як і всі, середнім класом, і не більше. Тому, коли ви мені говорите про якісь гроші, в мене складається якесь таке уявлення, що начебто пан Саакашвілі веде якийсь спосіб життя, як олігарх український, чи ще хтось. Якщо сьогодні громадяни України, підкреслюю, громадяни України... Тобто він не маючи ніякого стабільного, це нормально, не маючи ніякого стабільного прибутку, він може собі знімати квартиру на 270 квадратів, і де середня ціна, різні ціни називають, від 2 до 6 тисяч доларів. Це нормально. Послухайте ще раз. Я не аудитор і не слідчий для того, щоб... Я не знаю, що він там знімає, як він там оплачує і таке інше. Але хочу вам сказати інакше, що сьогодні, якщо йому навіть якісь його друзі, чи партнери, чи колеги допомагають, чи мають... Юрій Дерев'янко йому особисто допомагає? Секунду. Чи він має якісь свої заощадження в кінці кінців, які він за свої роки заробив як людина, так? І він на них сьогодні живе, то це не складає жодних ніяких проблем. Я сьогодні особисто пану Михайлу Саакашвілі не допомагаю. Він не потребує такої допомоги від мене особисто. Пане Юрію, зрозуміло. Останнє запитання, так? Бо дуже мало часу залишається. Теоретично, Петро Порошенко є людина, так? Він може втомитися від того всього. І, наприклад, він каже, я втомився, йду геть, робіть, що хочете, так? Далі що, так? Андрій Парубій, він виконуючий обов'язки президента. Центральна виборча комісія залишається в тому ж самому складі, тому що потрібне подання в Раду, а він його зробити не може. Вибори і за рейтингом друга після Петра Порошенка Юлія Тимошенко. І тоді теоретично Михайло Саакашвілі може війти номер 1 в її списку.
Я намалював таку футуристичну ситуацію. Слухайте, я думаю, що вам ці питання треба задавати, мабуть, Юлії Тимошенко, Михайлу Саакашвілі і всім іншим тим учасникам, Петру Порошенко, Андрію Парубію і таке інше. От, це перше. Друге, я допускаю, що пан Порошенко може зробити все, що завгодно. Піти, не піти, триматися зубами за владу, як він це сьогодні робить, і все інше. От. Я не бачу в цьому взагалі жодних ніяких проблем, якщо це все буде відбуватися відповідно до Конституції і закону, от, за виключенням одного, що пан Порошенко не хоче, щоб це так відбувалося. Він хоче провести будь-яким чином вибори так, щоб обов'язково на них виграти. А всіх тих, і в тому числі і Юлію Тимошенко, от, яка, очевидно, може претендувати на найвищий пост, зробити все для того, щоб і Михайла Саакашвілі дискредитувати. Забрали ж громадянство? Забрали. Про який ви список взагалі говорите, якщо він сьогодні не громадянин України і не може взагалі брати участь у виборах? От, тому, коли ми говоримо про те, що може відбуватися з 19-го року зможе. Але для того, щоб цього не відбувалося, ми саме і виходимо у парк на 12 годину і запрошуємо громадян України. Дякуємо, Юрію мирним Дерев'янку, маршем пане прийти Юрію. на Наш Майдан закінчується Незалежності. ефір. Дякуємо Юрію Дерев'янку, народному депутату України, позафракційному. Мене звати Любомир Ференц. Ми повернемося у цю студію вже за півгодини після новин.